Сьогодні у випуску говоримо про наступне. Підсумки засідання робочої групи з питань легалізації зайнятості населення, Всеукраїнський фермерський форум про агропідтримку, розвиток сільського господарства, запорука розвитку громади, річниця Революції Гідності. А тепер детальніше. У понеділок, 15 листопада, відбулося засідання робочої групи з питань легалізації виплати заробітної плати та зайнятості населення. Відтак обговорювали питання звернення Державної податкової служби по незареєстрованих працівниках окремих суб'єктів підприємницької діяльності. Наша робоча група покликана виявляти нелегальних працівників та нелегальних суб'єктів підприємницької діяльності. До нас постійно надходить інформація про потенційні місця нелегальної праці. Відповідно, рейдова група виїжджає на місце та здійснює обстеження. Кожен офіційно працевлаштований працівник – це додаткові надходження до місцевого бюджету. Тому звертаємося до мешканців. У разі, якщо у вас наявна інформація про нелегально працевлаштованих осіб, просимо інформувати нашу рейдову групу. Тож ми маємо пам'ятати, що легалізація зайнятості – це стабільне сьогодення та спокійне майбутнє. Всеукраїнський фермерський форум проходив у четвер, 18 листопада, у форматі Zoom-конференції. Участь у ньому взяли і представники Лановецької громади. Так обговорювались актуальні напрямки державної підтримки агропромислової сфери, як запорука розвитку сільського господарства. До слова, аграрії Лановецької громади можуть звертатися за детальною інформацією щодо програм державної підтримки до інформаційно-консультативного пункту для бізнесу, який діє при центрі надання адміністративних послуг. Традиційно у третю неділю листопада ми відзначаємо День працівника сільського господарства. Так, фізична особа-підприємець, а віднедавна директор товариства «Агромакс» Білозірка Віталій Федосюк усе своє свідоме життя працює на землі, обробляючи її та вирощуючи злакові культури. Працюю майже з самого дитинства, але офіційно працюю з 2009 року. Тут ми сюди попали з 2009 року, взяли в оренду у людей приміщення, почали вирощувати свині. Тепер вже зареєструвалися, трошки підібрали паї у людей. Працюємо десь біля 200 гектар поля. Зареєструвалися вже товариство з обмеженою відповідальністю «Агромакс» Білозірка. Маємо десь в межах 500 голів свиней. Стараємося розширятися, надавати людям робочі місця. Якщо працювати, наполегливо працювати, то люба праця вона приведе до позитиву. Тож розвиток агросектору – запорука прискорення економіки та розбудови нашої громади. Новітня історія України налічує чимало подій, які значно вплинули та впливають на наше життя. Одним із ключових етапів був Євромайдан, який бере свій початок з листопада 2013 року. Разом із подіями на Київському Майдані, на центральній площі Лановець теж збирались жителі, які були солідарні із вимогами столичних мітингувальників. Декілька десятків, а далі і сотні людей збиралися на Лановецькій площі для того, щоб висловити своє бачення майбутнього України. А воно лише у складі Європейського Союзу. Український народ не вперше став на захист свого права жити в незалежній успішній країні, тож вже цієї неділі ми презентуємо сюжет, який включає спогади та розповіді ланівчан, які були очевидцями та свідками подій на Революції Гідності. Друзі, на завершення хочемо нагадати вам, що триває голосування в телепремії «Гордість Тернопіля». Лановецька громада представлена у 4 номінаціях. Це літератор року, волонтер року, територіальна громада року та духовний наставник року. Тож підтримуємо своїх і зробімо правильний вибір. На сьогодні все. З вами була Сніжана Крищук. До зустрічі наступного тижня.